Справжня п'ятниця 13-те для росіян. Дію нещасливої дати сусіди відчули на собі сповна. У цю ніч Брянськ не спав. Гучно було і над Білгородом. Російські регіони, які прилягають до кордону з Україною, вже третю добу поспіль не видихають, відбиваючись від атак. Тим часом бавовна тримає у напрузі колаборантів на тимчасово окупованих землях України. Що там бабахнуло цього разу, розповім просто зараз на каналі «Січас». Одразу розпочну зі скиглення губернатора Брянщини Олександра Багамаза. Ось що він написав у себе в Телеграм. Українські терористи спробували атакувати за допомогою БПЛА. Безпілотний літальний апарат літакового типу пригнічений на околиці Брянська силами радіоелектронної боротьби. Під час падіння безпілотника сталася детонація вибухового пристрою. Постраждалих немає. Розпочалася ця вся метушня ще з вечора четверга. Місцеві на околицях облцентра чули потужний вибух. Внаслідок нього щинилася пожежа, і після цього люди побачили дим та вогонь. Місто палало аж всю ніч, і вогонь поширився на 90 квадратних метрів. А займання оперативно загасили, як повідомляє джерело російського пабліка «Шот». Спалахнуло одне з комерційних приміщень, а згодом там додали, по якій саме конторі вгатило. Як виявляється, уламки БПЛА, знищеного на околиці Брянська, впали на територію будкомплексу «Твій дім». А вже вдень росіяни отримали добавку. О 14-й годині пропутінський місцевий барин повідомив, що на підльоті до Брянська засобами РЕБ було знищено ще один БПЛА літакового типу. Постраждалих та руйнувань немає, як стверджує Багамаз. Але повернімося до запальної ночі. У Яковлівському міському окрузі системою ППО нібито було збито БПЛА літакового типу на підльоті до населеного пункту. Розказав про це губернатор вже цього разу Білгородщини В'ячеслав Гладков. Власне, все це відбувалося майже в унісон у двох російських областях. Ну і так само сценарій програється абсолютно ідентичний. Шабутна ніч, відносно спокійний ранок та геть непроста середина дня. Після опівдня нібито Збройні Сили України обстріляли околиці двох сіл – це Демидівка та Графівка Красноярушського району. Постраждалих, як стверджується, немає, але пошкоджено лінію електропередачі. Під часткове відключення світла потрапляють абоненти п'яти населених пунктів. Серед них та сама Демидівка, Графівка, Прилісся, Реп'яхівка та Романівка. Напишіть, будь ласка, як вважаєте ви, хто насправді причетний до взбучки, та невже ви вірите, що там є дійсно той самий український слід? Ну а тепер до поки що не підконтрольних територій, але тих самих земель, які російськими не є і ніколи не будуть. У тимчасово окупованому Мелітополі пролунав вибух, про це повідомляє мер Іван Федоров. Чекати на пояснення довго не довелося. Центр національного спротиву підтвердив вдалу роботу партизанів. О 7 годині 40 хвилин ранку активісти руху спротиву підірвали потяг, який щодня возив із анексованого Кримського півострова до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси і пальне. А у зворотному напрямку пошкоджено техніку та награбоване у вигляді залізної руди, зерна та іншого майна. У результаті контрольованого вибуху було пошкоджено 150 метрів залізниці та тепловоз. Станом на зараз окупанти оточили місце вибуху і намагаються приховати факт диверсії, безуспішно шукаючи партизанів. Ну а партизани вже у безпеці та обіцяють ще більше такої бавовни у найближчому майбутньому. У силах спеціальних операцій цю атаку підтвердили. Наразі встановлюється додаткова інформація щодо втрат ворога. Тут важливо зазначити, що це вже 10-та успішна диверсія на залізниці за поточний 2023 рік, вчинена партизанами Запорізької області. Але від них не відстають противники руського міра – Донеччини. У Маріуполі спалили склад інженерних військ противника.
Про ясну ватру непогасну розповіли представники місцевого руху опору. Також було опубліковано кадри з місця вогняної події на цій ворожій локації. Об'єкт противника був розташований у мікрорайоні Східний, і тепер будувати зміцнення буде складніше, зазначили підпільники. А як по тому ж Білгороду та Брянську били учора, пропоную згадувати із минулих випусків. Не забувайте про свої вподобайки, коментарі, підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас», а більше дивіться вже за мить. Росіян бомбить. Бомбить від того, що на Федерацію знову летять безпілотники. За лінією кордону гору сусідів заявили, що знищили дрон на підльоті до Білгорода. Тим часом сама ж Росія вкотре атакує Румунію. Свідомо чи ні, пропоную розібратися просто зараз на каналі «Січас». Неспокійною була ця ніч на 12 жовтня на Білгородщині. Губернатор області В'ячеслав Гладков пожалівся на тяжку пору. Каже, попередньо внаслідок падіння безпілотного літального апарату на околиці Білгорода було знищено 2 житлові будинки та пошкоджено ще кілька будівель та автомобілів внаслідок вибуху. Наслідки Чинуша показав у Телеграм. Аби ви не сумнівалися, це його спина на фото поряд із надзвичайником. Ще й попіаритися встиг. І тут вже не став применшувати серйозності подію. Гладков повідомив про загиблих. 3 чоловіка погибли, один з них – маленький дитина. І 2 чоловіка знаходяться в крайне тяжкому стані в реанімації. Зараз всі необхідні допомоги оказується. Врачі роблять все, щоб спасти їх життя. У Міноборони РФ переконують, ППО відпрацювала і нібито все йшло за планом. Черговими засобами протиповітряної оборони український безпілотний літальний апарат було знищено над територією Білгородської області, написала прес-служба відомства. Зазначили, що це сталося 11 жовтня близько 23:50 за московським часом, а в нальоті звинуватили київський режим, як вони там кажуть. Таким чином вони прямо перекидають провину на Збройні сили України. У нашому командуванні інцидент не коментували, і тут я наголошу. Законними цілями керівництва держави та армія України вважає виключно військові цілі РФ, а не мирне населення. У цьому ж контексті сьогодні прозвучала заява від міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камищина. Пропоную слухати наживо. Більше дрони, які сьогодні працюють на лінії фронту, і майже всі дрони, які летять за межу України на територію Росії, це дрони вироблені в Україні. Я радий, що наша вітчизняна оборона це зростає. Впевнений, що далі буде більше. Дякую всім за роботу. Він акцентував, що обсяги виробництва безпілотників лише за останні півроку зросли у сотню разів. Цей спільний із Мінцифрою проект став експериментальним, але за таким принципом в Україні вже починають розвиватися інші напрямки. Ми в цьому, а вже ж, не сумніваємося, і я покажу ще таке. Безпілотники літають над загарбниками там, де ці думали, що опинилися у безпеці. На тимчасово окупованих територіях спокою все ж таки їм немає. Дрон СБУ ліквідував пункт примусової видачі російських документів на Запоріжжі. БПЛА потрапив до будівлі паспортного столу у Кам'янці Дніпровській, про це повідомляють у мережі. Там працювали колаборанти, які чинили тиск на українців та змушували їх отримувати російські аусвайси. Про те, що було далі, історія замовчує, але є така підозра, що паспортів із двоголовою куркою у тому відділенні тимчасово не роздаватимуть. За оперативну інформацію, після цієї бавовни загарбники послабили тиск на мешканців міста, бо зайнялися питанням власної безпеки. А ось так, бійці підрозділу Falcon Squad 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка поділилися кадрами ураження ворожої техніки, яка доставляла провізію противникам біля Макіївки на Донеччині. Поцілили FPV-дроном у бочину, і тепер у окупантів проблеми з поставками боєприпасів. А поки наші сили оборони вибивають противника із поля бою та виживають загарбників із незаконно зайнятих земель,
У Румунії знайшли кратер від безпілотника після нічної атаки Росії на Одещину. Про це інформує Міноборони сусідньої країни. Припускається, що БПЛА міг впасти і вибухнути. Рештки літального засобу РФ опинилися за 3 кілометри від міста Плауру. А саму воронку помітили біля правого берега Дунайського рукава Кілія. Нагадаю, вночі РФ атакувала дронами припортову інфраструктуру Придунав'я. Є влучання та травмована людина. У румунському відомстві назвали ці атаки невиправданими і такими, що серйозно суперечать нормам міжнародного гуманітарного права. Але разом з тим міністр оборони Анджел Тілвар каже, мовляв, територія Румунії не була ціллю і падіння російських безпілотників мало випадковий характер. Далі я процитую політика. Безпілотники були уражені засобами протиповітряної оборони України під час атак на порт Ізмаїл і увійшли в неконтрольований курс поблизу цілі, що призвело до випадкового проникнення в національний повітряний простір і падіння поблизу на румунській території. Ми не виявили умислу в жодній з цих ситуацій. Територія Румунії не була ціллю. Удар мав випадковий характер, сказав Тілвар. Він додав, що системи спостереження і раннього попередження не змогли помітити дрони з об'єктивних причин, пов'язаних з низькою висотою, на якій вони летіли, і їх неконтрольованим рухом, а також через екранування, що створюється рельєфом місцевості та портовою інфраструктурою України. А що ви думаєте про такі заяви? Та чи варто було б сусідам давати більш жорстку відповідь на таку агресію Російської Федерації? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забудьте про вподобайки та закликаю активніше підписуватися на YouTube-канал «Січас» і тиснути на дзвіночок, аби не пропускати головні сповіщення, якщо хочете, звісно, знати, що ж нині відбувається і в Україні, і у сусідів, і загалом у світі.